Представники Центру психосоматичної медицини зі Сполучених Штатів навчають долати психологічні травми, які люди отримали через війну. Відкритий мікрофон організували у Збаражі. У Тернополі молодь 2 місяці влаштовує акції протесту біля храму Московського патріархату. Що відповідають у церкві? Представники Центру психосоматичної медицини США приїхали до Тернополя, щоб розповісти про програму «Зцілення душі й тіла». Психіатр Джеймс Гордон каже, це програма самодопомоги, яку він разом із командою впроваджує в різних країнах світу, зокрема тих, де люди травмовані війнами та стихійними лихами. Загалом, розповідає професор, команда тренерів Центру психосоматичної медицини налічує 145 осіб. Вони вже підготували 7 тисяч лікарів, освітян і громадських лідерів, які впроваджують програму самодопомоги в лікарнях, школах, університетах і громадських організаціях у всьому світі. Мета цієї програми – навчити людей психокорекції і самодопомоги для того, щоб люди, здобувши ці навики, могли донести їх іншим – рідним, друзям, колегам. Техніки полягають як у статичних, так і динамічних вправах. Статичні – це вправи на повільне, концентроване, уважне дихання. Динамічні – це вправи, які допоможуть зняти напругу, зокрема, танці. Крім цього, є щонайменше 15 технік. Вони викладені в книжці «Трансформація травми», яка перекладена українською мовою, і всі матеріали з цієї програми доступні українською мовою. Навчання проведуть для учасників з 8 областей України, каже Джеймс Гордон. Загалом програма складається з 4 етапів. Перший, як сьогоднішня зустріч, це налагодження зв'язків і знайомство. Другий – це проведення семінару зі 150 учасниками, які здобувають знання і навички. Робитимуть відкриття про власний організм, про власне розуміння свого емоційного, психологічного стану. Наступним етапом буде те, що самі учасники цього семінару проводитимуть навчання для інших людей у групах, і це відбуватиметься під наглядом і кураторством Центру психосоматичної медицини. Щотижня проводитимуться спільні заняття, де викладачі центру даватимуть зворотній зв'язок. І загалом сподіваємося, що в майбутньому українці зможуть проводити цю програму абсолютно самостійно і будуть залучати сотні тисяч людей до вивчення цих технік. Програму впроваджують під час проєкту USAID, розбудова стійкої системи громадського здоров'я, каже регіональна координаторка цього проєкту Оксана Луцька. Проєкт USAID – розбудова стійкої системи громадського здоров'я, активно підтримує різноманітні програми, спрямовані на психологічну підтримку українців. Ми плануємо навчити наших співгромадян допомагати самим собі, саме здійснювати психологічну підтримку. У Тернополі партнерами проєкту є обласний центр контролю та профілактики хвороб, каже його генеральна директорка Оксана Чайчук. Так як центр контролю та профілактики наш в Тернополі є єдиною установою, яка працює в напрямку громадського здоров'я, тому ми починаємо навчати наших працівників для того, щоб далі впроваджувати такий напрямок роботи, як профілактика і здоровий спосіб життя. Оксана Чайчук каже, наразі участь в тренінгу беруть 4 працівників Центру контролю хвороб. Загалом проєкт розбудови стійкої системи громадського здоров'я передбачений на 5 років. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID виділило на нього $45 мільйонів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Не плач, сестричко, ще прийде весна, із хмурих дум проб'ється промінь сонця. Не плач, рідненька, не твоя вина, що з розуму зійшов московський вбивця. Цю поезію Юрій Заєць написав у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді його сестра перша повідомила йому про війну. Мери в душі, патріотизм. Я хоч в кожного свій фронт. І я долучився тим до того, щоб все-таки пам'ять про наших бійців, про наших всього, вона прозвучала. І люди знали, що боремося за Україну, за свою незалежність. Катерина Галіяш сьогодні читала поезію Дмитра Павличка. Каже, вірш нагадує їй про сьогоднішні події. Коли надійдуть танки, БТРи і вдарить по знаменах кулемет, ті умруть, а ті сховаються в печери. Тобто завжди є люди, які будуть поступати нечесно, так як в нас є зараз, а є ті, які підуть і покладуть своє життя за нас.
Також свої вірші прочитала Івана Тарас. Жінка розповідає, почала писати ще у школі. Я вірю, що всі їхні заслуги не марні. І вся їхня жертва, ту, яку складають герої зараз, яку складали інші герої віками, століттями Україні, воно ніколи не буде даремним. Так відбувався відкритий мікрофон у Збаражі. Тут люди читали власні вірші або твори інших авторів. Захід провели до Дня героїв, розповів організатор Володимир Голоднюк. Цим заходом, крім того, що ми хотіли подякувати нашим героям до Дня героїв, вшанувати їхню пам'ять, ми хотіли нагадати, що вірш, віршоване слово, має дуже велику силу. А особливо ми хотіли підтримати молоді дарування, це люди, які пишуть. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі вшанували пам'ять жертв політичних репресій. На вулиці Копарника відбувся мітинг реквієм, учасники якого поклали квіти до стели. Саме їхня жертва стала в основі майбутнього нашого народу і тепер, властиво, є в основі захисту нашої рідної землі. Всі наші захисники, наше військо, наші прикордонники, Національна гвардія, всі ті, хто тепер обороняє нашу рідну землю, мають ту непохитну основу, а саме дідусів і бабусь, які були учасниками визвольних змагань. Старшому науковому співробітнику Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів Ігору Олещику вчора виповнилося 92 роки. Він пригадує, як в цьому приміщенні в 1948 році, коли йому було 17 років, він був засуджений на 25 років таборів суворого режиму. В цьому приміщенні 45-го року по 86-й рік було обласне управління КГБ. І через нього пройшло дуже багато політв'язнів, борців за волю України, повстанців і політв'язнів. В середньому це 50-60 тисяч. І в 96-му році ми на основі цього слідчого ізолятора КГБ вперше на Україні створили дуже унікальний музей. Крім політв'язнів репресованих, через КГБ в обласній раді пройшло 2,5 тисячі малолітніх в'язнів. Багато із них були засуджені на великі терміни покарання, а частина були розстріляні. І фактично ми не знаємо до сих пір, відколи ми займаємося науковою роботою і вишукуванням, як кажуть, по архівах, до сих пір нам не дали, де поховані наші борці за волю України. Кожного року до стели жертвам політичних репресій приходить покласти квіти Дар'я Рощук. Вона розповідає, тут був закатований її 38-річний батько Іван Рощук. Він був вітом і спілкував, працював з хлопцями, бо я пам'ятаю, як приходили о півці додому, а потім як батька заарештували, його забрали. Я не знаю, де він. Але тут його закатували в тому будинку 75 років тому. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Це уламки російської ракети, яку ви профінансували. Майте совість хоча б трішки. Припиніть ходити до проросійської церкви. У Тернополі біля Кафедрального собору віри, надії, любові і матері їх Софії Української православної церкви Московського патріархату молодь уже другий місяць проводить акції протесту. Перебування у ПЦМП в Тернополі і в Україні загалом неприпустиме, і ми абсолютно проти цього. Я вважаю, що російська церква в Україні – це неприпустимо ні за яких умов взагалі. Віра, вона є одна в Бога, але її може змінити в будь-який підходящий час. Наша основна мета – вигнати Московський патріархат з Тернополя і з України загалом, тому що це питання національної безпеки, так як Росія і загалом все, що з нею зв'язано, для України є небезпечно і підриває всю нашу безпеку. Організаторка акції Уляна Бурак каже, вперше протестували 4 квітня. Нам вдалося зробити так, аби тут було менше прихожан. Мені відомо, що в Православну церкву України перейшло доволі багато людей з цієї церкви. Ми дуже тісно співпрацюємо з владою, і вона абсолютно на нашій стороні. Ось зараз ми активно працюємо в правовому полі, тобто з документами, з реєстрацією громади. Ось чекаємо рішення від облдержадміністрації. Прихожани та священники храму говорити журналістами відмовилися. Немає, я на роботу спішу. Знаєте, що цей коридор означає?
ви нічого не знаєте. Не давайте їм, бо вони брехливі. Не давайте їм ніякого інтерв'ю. Я не можу службу просити. Прокоментував ситуацію секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефан Балан. Кричати ганьба чи всі ці вигуки, які вони ображають і перешкоджають богослужінням. Ну, ми терпимо, смиряємося, молимося. Ми віримо, що любов переможе, і вони зрозуміють. І разом ми всі разом, і вони, і ми будемо не тільки любити нашу Україну гаслами, вигуками, транспарантами, а й на ділі, так як ми робимо наша церква, і автомобілями, і коштами, і молитвою. Нагадаю, 17 квітня на сесії Тернопільської міської ради управлінню Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату заборонили користуватися земельною ділянкою, що на вулиці Коновальця 1. Стефан Балан каже, з таким рішенням депутатів не згідний. Раніше ми звернулися, юристи наші, відповідні органи, цей процес йде. Ми вважаємо, що це не зовсім правильно і не було таких якби умов для розірвання. Ми нічого не порушили, ми все виконуємо. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Любий, дорогий! Тому що він ще тут. Та він ще не пішов. Чудово. Моя професія – сеньор з вищого світу, комедія, прем'єру якої готують у Тернопільському драмтеатрі. У центрі сюжету Леоніда Папагатто – голова вбогого сімейства. Він видає себе за світського лева, щоб прогодувати своїх рідних. Цю роль виконує заслужений артист України Олександр Папуша. Він собі придумав такий образ, яким він користується в суспільстві, але для чого? Для того, щоб забезпечити свою сім'ю. Він входить в вище суспільство. Він себе називає сеньйором, хоча насправді він звичайний чоловік. Він користується тим, що він приходить на забави, на дні народження, на весілля, на хрестини. І, так би мовити, цупить в кишені їду, страви, напої. Виконавиця ролі Валерії, дружини головного героя, заслужена артистка України Оксана Малінович, каже, що у виставі є гумор, кохання, пристрасть та любов до родини. Про свою героїню вона розповідає так. Це така, знаєте, земна жінка, це така справжня така, як то, берегиня сім'ї, яка переступить через себе для того, щоб було добре всім решта. Щоб вона завжди підтримує, чи правий чоловік, чи неправий чоловік, вона його підтримає, вона стане ззаду і буде підпирати ще його. І це, мені здається, дуже така, це не італійська сім'я, але мені здається, це дуже схоже на наших українських жінок, на наші українські сім'ї. Такі, що жінка завжди тримає три кути в хаті і десь там на одному спертий чоловік. Готували виставу майже 4 місяці. У ній 15 дійових осіб. Про це повідомив режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила. У нас лише головний герой. В одній особі всі решта мають дублі. У нас є 2 склади, навіть в деяких ролях 3 склади. Бо п'єса не проста. Вона складна і для виконавців, і для постановки. За словами В'ячеслава Жили, прем'єра відбудеться 28 травня. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. 12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль. Ми прийшли втримати країну. Цивільне життя кожного із цих українців завершилось 24 лютого. 99% війни – це просто важка праця. З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні. А хто, як не я? Зараз наша задача – накормити нуждальних людей просто хлібом. Відвертий документальний проєкт «Відзнятий там, де війна». Позиція «Україна» з 22 травня, з понеділка по п'ятницю о 22:45 на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.